За справу. У регіоні стартувала працівна акція Білоруського республіканського союзу молоді. Активісти громадського об'єднання будуть наводити порядок у парках, скверах, місцях відпочинку і уздовж берегових ліній. Волонтери приберуть сміття, яке назбиралося за зиму, і очистять території від рештків снігу. Перший працівний десант волонтерів «Добре серце» почав роботу на території Палацево-паркового ансамбля. Прийшов з друзями і одногруппниками, які працюють, убрати територію парка. Очень приятно убирать территорию, потому что мы сами тут часто ходим, и действительно нравится смотреть, как здесь все чисто, убрано. Эта акция не ограничится только какими-то общественными местами. Также наши волонтеры будут помогать одиноко проживающим по уборке их дворовых территорий, потому что после зимы там надо навести порядок, очистить от мусора, где-то может еще убрать снег. У нас есть уже своя база, которой мы постоянно помогаем. Это и когда снег, да, когда вот уборка. Ну и всегда откликаемся на звонки, которые поступают в территориальные комитеты. Ініціативу підхопили во всіх районних центрах в області. За два тижні волонтери планують навести порядок на 40 пляцовках. Усього у працівної акції «За справу» приймуть удел каля 1000 активістів БРСМ.